Ну, от на центральному ринку на Рюміна впала. Ну, на центральному ринку я бачив, впала тополя, і ще десь я бачив, але це сухі. Це від сильного вітру зірвало. Ріг вулиць Рюміна та Чкалова. Гілку довжиною понад 7 метрів зламало вітром, і вона сперлась на сусіднє дерево. Бійці гірничо рятувального загону на вишці стропують гілку, краном вкладають на дорогу, після чого її розпилять. Смотри, там провода. Поступило 50 заявок на уборку. Надійшло 50 заявок на прибирання повалених дерев. За ніч оперативними групами відпрацьовано 10 адрес. Окрім цього, було зруйновано 3 світлофори в результаті вітру. Сила вітру сягала 25 метрів за секунду. Тому були пориви ліній електропередач, були пориви тролейбусної контактної мережі. Проти ожеледі на дорогах застосували сіль. Техніка комунального підприємства «ЕЛО Автодоріг» обробила майже 2,5 мільйони квадратних метрів доріг. На це пішло 145 тонн солі. У нас в дежурстві знаходилось... У нас на чергуванні знаходилось 11 снігоприбиральних машин, 11 комбінованих – це посипні та снігоприбиральні. Вони виконували посипку при ожеледі. Був навантажувач та інша техніка, яка також була задіяна для буксировки та для очистки снігу. На даний момент дороги всі оброблені сіллю. Ми готові боротися з ожеледю. На чергуванні знаходиться та ж сама техніка. Сніг, який випав вночі, зранку почав танути. Все розкатане. Все розкатане, але воно все природнім чином потануло. Трактор траплявся на Пушкінському кільці з ковшом, з піском. На дорогах дороги нормальні. На дорогах нормально. З дорогами все гаразд. За даними Миколаївського обласного гідрометеоцентру, в ніч на 7 лютого прогнозують мінливу хмарність, місцями невеликий сніг, на дорогах – ожеледицю. Олександр Гордієнко, Василь Філімон, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Thank you.